И там всегда открытые двери. Поэтому сегодня день семьи, но церковь всегда открыта. Открыта для того, чтобы прийти помолиться, воздать славу Богу, прийти с тем, чтобы положить свое сердце, открыть свое сердце. Знайте, что здесь люди, те, которые будут всегда ждать вас, будут всегда любить вас и вникать в вашу жизнь. Слава нашему Господу, то, что вы сегодня здесь. Аллилуйя! Иисус посеред нас. Тож нехай цей день і справді стане днем надії і чудес для кожного з нас. Тому що Ісус тут і зараз, Духом Своїм присутній, аби наше життя сьогодні трансформувалося, аби наші тіла сьогодні пережили надприродні втручання. Друзі, давайте вмикати з перших секунд режим очікування, активного очікування Божого дива. Дякуємо всіх, хто сьогодні з нами. Дякуємо нашій команді волонтерів і служителів. Велика подяка всім, хто з нами зараз онлайн, де б ви не були, у всіх країнах. З України ми шлемо вітання. Давайте вашими оплесками привітаємо нашу міжнародну аудиторію. Шалом із України! Шалом в Ізраїль! Шалом в Німеччину, в Польщу! В ім'я Ісуса Христа! Добре, дорогенькі, вітайте, будь ласка, нашу музичну команду «Даятель життя». Олександра Мане, заслужена артистка України. Сьогодні ми разом будемо славити Господа! Амінь! Піднімайтеся, будь ласка, кому зручно і відчувайте себе вільно. Якщо ви хочете просто посидіти, подивитися, насолодитися, ми тут для вас, а Господь для всіх нас. Алілуя! Як я люблю казати, прийдемося по чудесам сьогодні. Амінь! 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 Воду вино превратив? Так. Алілуя! Зробив? Ісцілив? Розширив? Розкрив? Підняв? Відростив? У кого органи відросли? Є в нас такі? Поки немає, так? Але віримо, що буде. Алілуя! Алілуя! Дякую тобі, Господь, що сьогодні день просто незамінний. У мене в коридорі висить кілька таких слів, багато фраз, 10 фраз. Сьогодні який день, чудеса, що багатство слова Бог, Бог є в наших фінансах, і Бог є у всіх сферах. І сьогодні я проходила, і у мене просто очі впали на одну фразу. Сьогодні день чудес. Хто в це вірить сьогодні, що день чудес? Вірте, усім серцем вірте. Вірте і стійте на цій вірі своїй. І будьте непорушними в своїй вірі. Сьогодні ми прокачаємо цей день, день чудес, день зцілення. І ми будемо тримати цей день 7 днів на тиждень, 24/7. Згодні? Алілуя! Наш Бог, Господу, Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Алілюя! Величезна подяка нашій команді прославлення. Нашому Господу вся слава! Давайте звернемося до Нього в коротенькій молитві. Але будьте ласкаві, зробіть це від усього серця. Нехай ці слова зараз стануть вашими власними словами. Батько Небесний, я вірую в Тебе! Я вітаю Тебе на цьому місці. Я дякую Тебе за цей день. І я вірю, що я тут не випадково. Тож нехай Твоя воля здійсниться для мого духа, для моєї душі і для мого тіла. І всі разом скажемо амінь, амінь, амінь. Рідненькі, будь ласка, сідайте.